Сьогодні розпочинається важливий турнір для наших хлопців EQA. Вони грають Lorgar Cup, а ми з нашим партнером Kingston будемо їх підтримувати. І ви приєднуйтесь до нас. Та у мене ніяких очікувань не було, насправді, просто гарно проводимо час, тренуємось, і розважальна всяка дежуха, тімбілдинг, краще пізнаємо один одного. Так що все непогано. Ми майже не втомилися, адже вчора був медіадень, котрий ми багато всяких прикольних дежух, познайомилися там з Бенксом, да, іначе так звуть Джеймс. От, гарно провели час і зі свіжими силами сьогодні йдемо до гри. Ну, насправді, ми знали противника, з яким ми першу гру зустрінемося, знаємо формат BSO1, тобто дві мапи точно прогнозовані з Mirage Ancient. Був акцент саме на побудові гри на Ancient, і також у нас був час на те, що ми взяли і почали тренувати Inferno, адже в цьому складі до нього ще не могли прийти. І тут на буткемпі ми там проводили теорію, праки. Ну, насправді в штатному режимі нічого особливого, просто формат буткемпу дає можливість слідкувати за іншими, типу, щоб ніхто не відволікався, там дисципліна. І процес іде простіше і швидше. Я думаю, саме це впливає. Ну, особливо молодим хлопцям це просто розслабитись і спокійно грати, адже результат, не треба думати про результат, треба думати про сам процес, кайфувати від гри, отримати хороший вайб, так само, як ми на буткемпі отримаємо його. І розуміти, що якщо в когось є очікування, то це їхні проблеми. Треба просто брати і грати. Буткемп пройшов продуктивно, дуже класно. Було видно та відчувалася самовіддача кожного з гравців. Що кожен хоче спрогресувати на цьому буткемпі, тому що перед нами є ціль поставлена і яку ми хочемо досягти. Чи що індивідуально? Індивідуально я намагався стати статистично кращим гравцем і менше тірятися так по карті, так умовно. Підйом у нас десь о 10-й ранку. Ми всі просинаємося, миємося, потім збираємося, йдемо на вулицю. Така як командна прогулянка. Після цього у нас була фізичне заняття з нашим тренером. І після цього сніданок, і починалися самі праки, наш тренувальний день. Два праки, після цього обід, потім ще два праки, вечеря і кожен розбір після праків, вечері, і кожен займається індивідуально, чим хоче. Перемога, лише перемога. По-перше, нашому складу немає ще й місяця, тому ми точно не готові на 100%. Але те, що ми робимо досить продуктивну роботу і з кожним днем прогресуємо, це 100%. І мені це дуже подобається. Хлопці дійсно працюють і впевнено йдуть до цілі. Ми будували команду синергію, багато тренувались, розбирали матчі наші, помилки, практикувалися, багато практики було. Ну, не знаю, на рахунок несподіванок, але те, що ми всі мотивовані та готові битися до кінця, це точно. Перед грою ми з командою обговорили план, зробили чіткі цілі на цю гру та притримувалися цим цілям. З самого початку у мене була якась тактика, і я її придержувався. Розкажи, будь
ласка, як ви думаєте, в чому була проблема або якась слабкість з вашої сторони? По-перше, це, мабуть, така гра, яка... ну, начебто, воно і розпочалось якби нормально, щось... Я не знаю, як це описати іменно словами, але, ну, трохи обісралися. Але, ну що поробити, десь індивідуальніше, гарніше зіграти, десь краще домовитись, десь приймати кращі рішення, та вже було б насправді нормальніше. А так, ну, як вийшло. Як ти думаєш, був настрій такий одразу негативний на першій половині від хлопців? Може, це могло зіграти якусь роль? Ну, показовий раунд був, коли у команди є скрипт, і він колиться та робиться зовсім інше. Це вже такий дзвіночок був, що взагалі не йде по плану, що якось розхлябано грається. Та, ну, ось так от. Хлопці доволі легко пройшли у плей-офф, зараз розпочався перший матч на сьогодні, а наші будуть грати о 21:00 проти команди Катуна. Давайте зайдемо до них і запитаємо, як вони підготувалися до цього матчу. Давайте запитаємо у нашого тренера, хто ж такі сьогоднішні наші опоненти. Микола, привіт. Привіт. Розкажи, будь ласка, хто такі Катуни, звідки вони, можливо, ти знаєш, як ви до них готувалися? Ну, це болгари. Я про них мало чув, але ми подивились демки, трошки поготувались. Ну, в них також заміни, тому мало демок. Нормально готувались, ми готові. Будемо грати від себе, і це головне. Насправді складно так зразу сказати, що не... Пішло не так, але головне – це точно те, що не було гри. А чому так відбулось? Ну, є думки, що це не якась там, типу, движуха, яка саме сьогодні, такий день. Ні, це, я думаю, глибіше глобально. Потрібно переглянути трішки те, як позиції, там ролі. Насправді. Складно, ну ми ще мало один одного знаємо в команді, і складно прогнозувати деякі реакції. І, типу, на тренуваннях ти їх не можеш відслідкувати, і коли починається гра, ти починаєш так, як на тренуванні, і гравці в стресових ситуаціях попадають в різні історії, з яких потрібно в моменті знайти, типу, рішення, як це щось поєднати. І тому є відчуття того, що зараз найважливіше для команди – це, щоб був... такий капітан, котрий може в будь-який момент підстрахувати. Натомість є мапи, на котрих в мене роль, де я маю, ну, типу, тримати першу дистанцію, і я повинен, ну, це дуже складно поєднувати, я відчуваю. Саме тому перші думки, котрі приходять, те, що треба буде змінити трішки позиції, плейстайл, і ті стресові ситуації, котрі виникають, на них треба підготувати декілька шаблонних варіантів, як них діяти. Також розібрати гру, бо є моменти, ну, типу, базові помилки, які не можна допускати на нормальному рівні, але я впевнений, що це там, для когось перший такий досвід, і їх неодмінно ми пройдемо. Ну, це шлях, який треба пройти. Тому так, насправді, не найважливіший тренер в моєму житті, і я радий, насправді, що сьогодні я зміг чомусь навчитись, бо це новий досвід, ця команда, і все, що відбувається, це для мене щось нове, неопізнане і мені цікаво. Тому я вірю в те, що в майбутньому буде все набагато краще. Сьогодні неділя, останній день турніру. Наші хлопці готуються до матчу за третє місце. Вони взагалі закрилися самого ранку у прокрумі і нікого туди не пускали. Давайте перевіримо, може вони щось готують цікаве. Ну, що з тренувального проекту відчували, що у нас будуть проблеми.
Я думаю, що турнір ми програли вчора. І сьогодні, це як би ти не хотів це якось виправити, але я відчував по собі, що типу, важко зібратися. Я розумію, що хлопцям було ще важче. І насправді, коли ми зайшли на прак, коли ми почали грати, коли ми зайшли на інферно, була така втома, що типу, будь ласка, давайте ми просто зіграємо. Ну, спочатку все було нормально. Там все просто ми грали по нашому плану заготовленому, якось все йшло, а потім щось якось бам, і все, я не знаю, пішло не так. Пішло не так, як ми думали. Ну, на інферно, так сказати, не зайшли. Не законектилися сервер, а на міражі я був впевнений, як і я впевнений, що більшість з нас була впевнена, що ми виграємо цю карту, але не вийшло. Не підготувалися, бо були, так сказати, здивовані від їхніх скриптів по карті, не були до цього готові, вони нас застали в розпач. Турнір для мене — це нові емоції, бо раніше, це для мене взагалі новий рівень, як і для Кліо. Не можу передати ці емоції. Буткемп теж класно, просто задоволений. Не показали взагалі нічого на інферно. Якась невпевненість була у гравців. Ніхто нічого не мог зробити такого вдалого, щоб могло якось поліпшити гру. По поводу міража, там взагалі була наша карта, але 1-2 раунди то все змінилося. Насправді це досить крутий досвід. Ми познайомились, ми дізналися те, що ми б навряд чи би дізналися в онлайні. Тобто багато є речей, над якими можна попрацювати. Зрозуміли, я, по крайній мірі, зрозумів, хто як думає, хто як себе поводить. І якби цього буткемпу не було, якби ми не виграли навіть українську кваліфікацію до Ladder Cup, то нам довелося потратити декілька місяців, щоб знати те, що тут ми знали. Так що я все одно задоволений тим, що цей процес він відбувся. Результат ми можемо лише прийняти. В принципі, та й все. Було дуже круто. Перший буткемп, перший такий експіріенс. Перший турнір для нас такий більш міжнародний. Тому ми зайняли 4-те місце. Я думаю, це загалом непогано для першого турніру. Завжди мріяв отримати ці емоції, коли ти живеш з командою, їсиш з командою, тренуєшся з командою, спілкуєшся з командою. Спиш з командою, так. Да. Це неймовірно. Тільки позитивні емоції. Буткемп, пушка. А нічого такого поганого не можу сказати. Все було дуже гарно та прекрасно. Гарно, що ми з'їхались, пожили трохи разом. Зрозуміли краще один одного та будемо рухатися далі.